Замість святкової ялинки в куточку кімнати – військові речі сина. День теж покупають, є оснащення. Та й свято не відчувається. У родин військових немає такого поняття, як свято. Але дехто все ж поставив ялинку для дітей. Не було ніякого ні настрою, нічого, але я розумію, що дітям потрібно хоча б під ялинку покласти ці подарунки, щоб хоча б вони вірили, що чудо є. Це вже другий новий рік родини без чоловіка та батька. Віталій – військовий, у полоні майже 2 роки, без жодних дзвінків та повідомлення. Єдине, що знають, він засуджений РФ на 24 роки ув'язнення, говорить Ганна. Я вірила. Вірила в те, що дійсно 3-4 місяці їх обміняють. Але коли ми зрозуміли, що це вже далеко не почесний полон, так було і стан зривів і сльоз. Ну, я старалась плакати ночами, щоб діти цього не бачили. Мої які плани? 31 грудня буде мирна акція в Дніпрі, і в мене в планах буде на цій акції, акція в підтримку військовополонених. Коханого чоловіка пані Ганна іноді бачить. Сниться. Не так часто, як хотілося б, не сниться. Зустрічатиме Новий рік без свого захисника і пані Ірина. Її син зараз на реабілітації у київській лікарні. 6 років тримав в руках пензля, а після 24 лютого взяв автомат. Пішов на фронт потайки, сказав рідним, що здає кров, а насправді записався в ТРО. Як відчуття любої матері? Звісно, це сльози, це переживання. Я знаходилася в такому стані, що наче це не я, що це не зі мною, що такого не може бути. Це безсонні ночі, це карвалоли, це постійне, ти постійно в мобільному, постійно на зв'язку, постійно слідкуєш, коли він останній раз був в інтернеті. І лише на кілька днів перед святами приїхав до родини син пані Наталі. На фронті також з перших днів Великої війни. Залишив улюблену роботу у Львові та пішов добровольцем. Рішення прийняв самостійно та нікого слухати не хотів, розповідає мама військового. Ти сидиш і чекаєш, свято, це не свято, звичайний день, ніч, ранок, день. Ти сидиш і чекаєш, коли пишеш оці 2 галочки, що воно доставлене спочатку, потім що воно прочитане, і ти постійно варишся в цих думках про те, як він. Я не люблю ні літо, ні осінь, ні зиму, ні весну. Він там не зрозуміло, їсть він чи не їсть, а я буду святкувати. І хоча святкувати Новий рік не планують, та в ніч з 31 на 1 загадають єдине бажання. Єдине для всіх українських родин. Щоб закінчилась війна з нашою перемогою, тоді всі вже зможуть повернутися. Це моє саме велике бажання, щоб всі повернулися, щоб менше втрачати наших дітей, наших чоловіків. Це щоб моя дитина повернулася додому і всі наші хлопці, і хлопці, і дівчата, які зараз там, вони повернулися додому цілі, здорові, неушкоджені і більше ніколи не знали, що таке війна. Щоб повернувся чоловік додому. Антоніна Чуйко, Олег Родіонов та Ілля Кононов. Open News, телеканал відкритий.